Рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй про зняття ембарго на постачання зброї для уряду Сомалі та його сил безпеки позначило кінець тривалого обмеження з поставок озброєння до країни. У п'ятницю були прийняті дві резолюції, висунуті Великобританією. Одна резолюція скасувала повне ембарго на зброю для Сомалі, тоді як інше відновила ембарго на постачання зброї для бойовиків Аль Шабаб, пов'язаних з Аль-Каїдою, що ведуть війну проти уряду Сомалі з 2006 року. Це рішення має на меті зміцнити здатність уряду Сомалі протистояти ісламістським повстанцям та відновити стабільність та безпеку в країні, що страждає від громадянської війни та хаосу після сверження диктатора Мохамеда Сіада Барре у 1991 році. Рада також висловила стурбованість через відсутність безпечних складів боєприпасів у Сомалі та закликала інші країни надавати допомогу уряду Сомалії у будівництві, ремонті та використанні безпечних складів боєприпасів по всій країні.